Російський рубль б'є рекорди. Вартість американського долара вперше з 98-го року перевищила позначку 41 рубль. Голова російського центробанку Набіуліна заявила, що минулого тижня для стабілізації курсу російської валюти уряд продав біля 6 мільярдів доларів. Зниження курсу рубля експерти пов'язують із падінням цін на нафту і санкціями країн Заходу після анексії Криму і втручання Росії в конфлікт в Україні.